Радий вітати вас, друзі! В рамках нашого проєкту «Арт-об'єкт» я розповім про витвори мистецтва, новаторські винаходи та звичні побутові речі, які увійшли до нашої культури і є частиною нашого генетичного коду. Три арт-об'єкти у кожному випуску. Сьогодні всі вони з вікторіанської епохи. Вікторіанська епоха – період в історії Британської імперії, названий на честь королеви Вікторії, що правила з 1837 по 1901, 64 роки. Відсутність масштабних воєн, крім невдалої для Англії Кримської війни, сприяла інтенсивному розвитку науки і капіталу. Промислова революція проходить на фоні суворого морального кодексу. Всі ми пам'ятаємо вихованих джентльменів і створів про Шерлока Холмса. Населення Англії, Шотландії та Уельсу зростає наполовину, а населення Ірландії наполовину зменшується через еміграцію до Штатів. Лідируючий архітектурний стиль епохи – неоготика, згадаємо Вестмінстерський палац. Письменники епохи – Чарльз Дікенс, сестри Бронте, Конан Дойл, Оскар Уайлд, Редьярд Кіплінг – головні художники прерафаеліти. Величезною популярністю користувалися казкові сюжети, представлені на полотнах Річарда Дадда, Марка Ланселота Сімонса чи Джона Фіджеральда. А найвідомішим представником вікторіанського живопису, можна сказати його уособленням, був наш сьогоднішній герой – Лоуренс Альма Тадема. Альма Тадема – голландське прізвище. Художник народився у Фрісландії в 1836-му. Його становлення проходило у Нідерландах. Обожнюючи малювання та історію, талановитий юнак обрав у живописі історичний жанр. Вивчав готичну архітектуру, костюми та побут минулого, аби досягти реалізму у творчості, бути максимально точним у найдрібніших деталях, описуючи часи франкських королів Міровінгів або ж іще сивішу давнину. У 26 Альма Тадема побував у Англії і вразив критиків не тільки фактурою тканин і мармуру, не тільки складними композиціями, а й своїм перфекціонізмом. Ні археологи, ні архітектори не знайшли б на його полотнах помилок. Якщо частина амфітеатру, яку бачить глядач, вміщувала 2,5 тисячі чоловік, то саме стільки людей написав він на задньому фоні. Альма Тадема ніби особисто був у палацах фараонів, і наче справжні вікінги позували йому. Слабке здоров'я та трагедії особистого характеру змусили його переїхати до Лондона назавжди. Його дружина померла від віспи, а Альма Тадема переслідувала дивна напасть. Навколо нього постійно щось вибухало. Такі інциденти, спровоковані, зокрема, витоком газу, повторювалися з аномальною періодичністю. Альма Тадема став членом Королівської академії, брав участь у розкопках і просиджував у бібліотеках в прагненні до правдоподібності. Не всім критикам була до душі скрупульозність голландця. Його звинувачували в сухості, у браку чуттєвості. У відповідь Альма Тадема написав модель скульптора – оголену дівчину в натуральну величину. І цим продемонстрував широту своїх умінь та порушив правило, що існувало в пуританському суспільстві – зображати голими можна тільки античних богинь. Черговий вибух, рвонула баржа з порохом – знищив майстерню Альма Тадема. Його дочка від сили удару вилетіла у вікно, але обійшлась забоями та переляком. Картини дивом не постраждали.
багатофігурні композиції принесли автору статус високооплачуваного художника епохи. Полотна продавались за десятки тисяч доларів. Свій будинок Альма Тадема перетворив на музей, сповнений творів мистецтва з усього світу, від Китаю до Греції. Він був посвячений у лицарі. На 11 років пережив королеву Вікторію, але так і залишився всередині її епохи, незрозумілий молодими авангардистами. Настав час модерну для художників нової генерації. Альма Тадема був музейною старовиною, а всі його фараони і цариці – пафосною дурнею. На аукціоні, що проходив через півстоліття після смерті художника, не знайшлося жодного, хто схотів би купити його картини. І лише до кінця століття Альма Тадема був реабілітований, різко злетів у ціні. Сьогодні вартість його історичних полотен сягає 35 мільйонів доларів. Лоуренс Альма Тадема – художник, навколо якого постійно щось вибухало, визнаний одним із найкращих академістів 19 століття. Не знаю точно, як коти ставляться до живопису, але впевнений, якби вони у ньому розбиралися, улюбленим художником друзів наших менших був би Луїс Вейн, людина, котра собаку з'їла на зображенні котиків. Луїс Вільям Вейн народився в 1860 році в Лондоні, а значить, відмінно вписується в нашу наскрізну тему вікторіанська епоха. І не просто вписується, вважається одним з найяскравіших її представників. Доля не була прихильною до сім'ї художника. Його молодша сестра була визнана божевільною. Її помістили до спеціалізованої клініки. Після смерті батька 20-річний Луїс був змушений утримувати маму та п'ятьох сестер. Заробляє він, ілюструючи журнали. Спеціалізується на казкових сюжетах, анімалізмі та іделічних сценках сільського життя. Тварини вдавалися Вейну найкраще. І він думав над тим, щоб не розпорошуватись, а малювати виключно собак. Але втрутилося не інакше якесь котяче божество. У 23 Вейн одружився з 33-річною гувернанткою Емілі Річардсон. Невдовзі лікарі знайшли у Емілі злоякісну пухлину. Вона страшенно страждала. Єдиною втіхою нещасної жінки було чорне кошеня на прізвисько Пітер Великий, яке вона любила всією душею. Щоб якось відволікти дружину, Вейн навчив Пітера різним трюкам і зробив кошеня своїм натурником. Пізніше він згадував, що завдяки Пітеру склалася його кар'єра. Емілі померла за 3 роки після весілля. Льюіс Вейн продовжував малювати котів на згадку про дружину і щоб якось подолати горе. Антропоморфні кішки, які грають у покер або п'ють чай, прикрашали дитячі книжки та принесли автору широку популярність. Спочатку вони ходили на 4 лапах, пізніше стали прямоходячими, отримали одежку і характерні олюднені мордочки. За 3 десятиліття Вейн намалював десятки тисяч котів, проілюстрував сотні видань, випускав власний сатиричний журнал «Щорічник Луїса Вейна». Він спостерігав за людьми, змальовував пози, жести, міміку, а потім перетворював персонажів на кішок. Коти Вейна мали шалений попит. Вони опинилися на листівках і розлетілися по всьому світу. Художник входив до всіляких благодійних організацій, які допомагають бездомним звірятам. Був президентом англійського національного котячого клубу. Якось він побачив котика
що переходив дорогу в недозволеному місці прямо перед колесами автобуса. На ходу застрибнув у нього і змикнув у бік кермо, щоб врятувати тваринку. Сам забився і знепритомнів, а прийшовши до тями в лікарні, запитав, чи не постраждав котик. При всій популярності Вейн ніколи не був багатим, все життя утримував рідню, страшенно соромився заячої губи, мав славу наївної і надто доброї людини, яку запросто обманювали видавці. Крім того, він зовсім не турбувався про авторські права та легко роздаровував свої малюнки. Недобрі люди користувалися цим. У результаті Вейну довелося 3 роки відсиджуватися у Штатах. На батьківщині йому загрожували грати за борги. У 50 він повернувся до Лондона, замовлень не отримував, відтак опинився на межі злиднів, поховав свого друга кошеня Пітера. Крім того, дивацтва Вейна переросли у реальне психічне захворювання. Він страждав від манії переслідування і галюцинацій, потрапив у божевільню. Та коли преса розповіла про нещастя, яке спіткало котячого художника, прем'єр-міністр Великобританії та письменник Герберт Уеллс організували фонд допомоги. Домоглися того, щоб Вейна перевели в комфортабельний пансіон. Там Луїс продовжував малювати. Його останні картини психіатри використовують як приклад зміни стилю творчості під впливом шизофренії. Котик розпадається, перетворюючись на візерунки, абстракцію, на фрактальні фігури. Так розпадалася особистість Вейна. Луїс Вейн помер 1939 року. Через 50 років він знову набув популярності. Коти повернулися на листівки, котячі малюнки продавалися за $1000. У 2021 році вийшов біографічний фільм, у якому роль Вейна зіграв актор Бенедікт Камбербетч. Затримаємось ще ненадовго у вікторіанській епосі. Британія кінця 19 століття – це не лише промислова революція, не лише Шерлок Холмс і світські раути. Це ще й серія нелюдських злочинів, що так і залишилися нерозкритими. І поки в одній частині Лондона Альма Тадема працював над черговим історичним полотном, в іншій, а саме в районі Уайт-Чепел, чинив свої злочини невстановлений серійний маніяк, прозваний Джеком Потрошителем. І всякий лондонець від Сажотруса до Артура Конан Дойла, затамувавши подих, стежили за тим, що відбувається. У 888 році, в період з серпня по листопад, Потрошитель убив щонайменше 5 повій, що працювали в нетрях, і згинув, можливо, повернувся в пекло, яке його і породило. Не тільки кривавий слід залишила його підступна фігура у світлі газових ліхтарів. У сучасній культурі він так само неабияк наслідив. Про Джека Потрошителя знято безліч фільмів, але у нас тут не передача книжкіно. Поговоримо про те, чим живопис відповів на Уайт-Чепельські вбивства. Вольтер Річард Сікет – англійський художник, який прожив 80 років, рівно половина з яких припала на вікторіанську епоху. Сікет – лідер об'єднання англійських постімпресіоністів, автор ряду радикальних за формою і лякаючих за змістом полотен. Сучасники згадували про нього як про людину експресивну і дивну, що мала вкрай неприємне почуття гумору. Так, у тому самому 1888 році
він міг вийти за рогу пізно ввечері і представитись запізнілим дівчатам: «Привіт, я Джек Потрошитель», і отримати задоволення від їхнього переляканого вереску. Сікет часто працював у жанрі ню і поводився з натурницями доволі неналежним чином. В 1908-му, через 10 років після вбивства Вайтчепелі, Сікет представив публіці незвичайну і тривожну картину – спальня Джека Потрошителя. На полотні 50x40 сантиметрів – кімната самого художника. Ми ніби зазираємо до помешкання з коридору. Єдине джерело ненадійного світла – вікно з жалюзі. У напівтемряві видніються стілець і туалетний столик. Вони настільки розмиті, що не ясно, чи хтось сидить на стільці, чи нам здається. Дослідники схиляються до думки, що спальня порожня. Але деякі бачать у напівтемряві дзеркало і невиразну фігуру, що в ньому відображається. Як би там не було, полотно Сікета справляє похмуре враження. Вважається, що спальня Джека Потрошителя – творчий експеримент, яким Уолтер Сікет кинув виклик академікам. Відомо, що митець жваво цікавився нерозкритими злочинами та стверджував, що живе у тому ж будинку, в якому жив Потрошитель. Абсолютно незрозуміло, як він це встановив, але люди, що були у його квартирі на Морнінгтон Кресент, згадували, що це дійсно моторошне місце, і спальня художника виглядає так само, як спальня Джека на полотні. У 20-х роках Уолтер Сікет намалював доволі дивний портрет художниці Сіселі Хей. Ось він. І їй же подарував спальню Потрошителя. Погодьтесь, не кожна дівчина захоче розмістити таке полотно у себе вдома. У 80-му спадкоємці Сіселі Хей передали картину Манчестерській художній галереї, де вона припадала пилом у запасниках протягом 2 десятиріч. Вже в 21 столітті співробітниця Інституту криміналістики Патрісія Корнуелл випустила сенсаційну книгу «Портрет вбивці», ґрунтуючись на давно поширюваних чутках, біографічних фактах, аналізі творчості і методах судової медицини, Корнелл заявила, що художник Уолтер Сікет і був Джеком Потрошителем. Ми не знаємо достеменно, чи правдива ця версія, але під таким кутом картина Сікета здається ще страшнішою.